Ось наш таунхаус добудовується. Можна буде побачити вже. Тут залишилось дах добудувати. Дерев'яні балки вже поклали. Ось приблизно буде це або оця, або оця буде наша. По ідеї, тут вхід оцей. Хоча ні, у нас 4-5, мабуть, оцей блок. Або цей блок уже, з цей стороні бочки, оці. Ну, хоча ми там подивимося, що воно, як воно буде. Ось так, я вже перший поверх тут вже навіть поклали утеплення, теплили стіну, другий ще ні, але обіцяють через місяць-півтора нам все здати. Майже добудовують. Все зробили, вони тут вхід. Ось так і вони йдуть до кінця. Ось так вони приблизно будуть виглядати. В готовому вигляді. Поки що тут такий паркан, огороджено все. Огороджено. І ще ремонтні роботи ще тут тривають, будівельні роботи. Потім ще треба на ремонт всередині робити. Ну тут ще величезний об'єм роботи насправді, але вже наш будиночок, наша квартирка вже будується. Що не може не радувати. Так, а ось тут у нас задній дворик. Приблизно такий буде. Спробуємо приблизити. Ось так. І на задній дворик. Любчик тут знайшов гірку. А ну покажи, як ти з'їжджаєш. Давай. З'їжджай. Ю-ху! Клас! Клас, я потім можу.